порядку розгляду судом справи по суті, суд з'ясовує позицію сторін, а також позицію щодо можливості чи неможливості укладення по справі мирової угоди. Прокурор, не відмовляєтесь від позову? Позову заяву підтримує повному обсязі, прошу задати. Стосовно мирової угоди? Вважаю, що неможливо укладати мирову угоду. Неможливо. Представник позивача, яка ваша думка, чи підтримується позивні вимоги, чи можливо укласти мирову угоду? Підтримуємо позивні вимоги та просимо повністю задоволення. Стосовно мирової угоди? На розсуд. Ви самі бачите якісь варіанти укладення, чи ви не передбачаєте такого? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Добре. Відповідач Вататурський, тому що представник відповідача. Ми заперечуємо проти задоволення позивних вимог. Стосовно мирової угоди? Ну, якщо прокурор не вбачає підстав, то ми також вбачає. Зрозуміло. Позиція відповідача Шляховського. Визнаєте, не визнаєте повністю часткового? Не визнаєте. Стосовно мирової угоди? Не бачите таких варіантів. Добре. Суд з'ясовує, оскільки позивні вимоги не визнаються і варіантів вирішення справи миром суду не представлено, такої можливості немає. Суд з'ясовує, якими клопотаннями кожна з сторін бажає обґрунтувати свої позивні вимоги чи заперечення. Прокурор, крім того, що ви подали до позивної заяви, є ще якісь клопотання до суду, чи може, можливо, ще хочете щось представити, виправити так далі? Ну, щось клопотань більше немає, крім тих, що контакт вимог, які викладені по позивній заяві. Клопотань вони часто немає. Добре, представник позивача. Клопотань до суду немає? Представник відповідача Вадатурського. Є, бачиш, що клопотань. Обґрунтовуючи позивну заяву, прокурор зазначає, що спільна земельна ділянка належить до земель державної власності, відноситься до земель Держвійськфонду урочища Жахнова, квартал 43, та перебуває в постійному користуванні ДП «Миколаївське лісове господарство». До матеріалу з позивної заяви прокурорам долучений лист ВО «Укрдержлісспроєкт» 4.09.2014 за номером 299, в якому зазначено, що спільна земельна ділянка по провулку Менделєєва, 23, входить до меж лісового фонду. Разом з цим, до матеріалів позивної заяви прокурорам також долучений фрагмент накладки земельних ділянок і межі кварталу 43 Миколаївського лісництва, ДП «Миколаївського лісового господарства» на публічну кадастрову карту, з якого вбачається, що спірна земельна ділянка не накладається на вказаний квартал та знаходиться поза його межами. У зв'язку з чим, на нашу думку, вона не відноситься до земель Держлісфонду урочища Жахнева та його меж. Враховуючи те, що матеріали справи містять письмові докази, які суперечать один одному та не доводять того, чи входила на момент прийняття оскаржувальних рішень спірна земельна ділянка до меж лісового фонду повністю або частково, то вважаємо, що для з'ясування обставин, що мають значення для вирішення даної справи, потребуються спеціальні знання та є необхідним проведення судової земельно-технічної експертизи. Тому ми просимо призначити по даній справі судову земельно-технічну експертизу, проведення якої доручити Миколаївському відділенню Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз. На вирішення судово-технічної експертизи поставити наступне питання: чи відносилась або відноситься земельна ділянка з певним кадастровим номером, яка розташована по провулку Менделєєва, 23, до меж урочища Жахнева, квартал 43.